Dear Tony, thank you for nominating me for Ice Bucket Challenge. I'm really sure that it will help at least a little bit. So, I nominate Jeremy Goldschneider, Sasha Kashevsky, and Slavko Mazurok. You have 24 hours. Любі українські друзі, я сподіваюся, що ви матимете змогу перевірити хештег Ice Bucket Challenge. Він дійсно має добру мету. Хоча ми маємо інші проблеми, та все ж ми залишаємося людьми. Тож, Славко Мазурок, Саша Кашевський, Джеремі Голдшайдер, ви маєте 24 години.